Мінські домовленості мають бути повністю виконані. НАТО не визнавало і ніколи не визнає незаконну анексію Криму Росією. Всі члени Альянсу єдині у засудженні дій Російської Федерації. Про це заявив у Києві генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Президент Зеленський, своєю чергою, запевнив, можливість приєднання України до плану дій щодо членства в НАТО залишається на порядку денному. Однак запропонував у співпраці з Альянсом перейти на новий особливий формат. Пропонуємо предметно розглянути приєднання України до програми розширення можливостей НАТО. Певен, що Україна готова до переходу на цей новий рівень нашої співпраці. Тим часом експерти наголошують, єдиний формат, який дає перспективу приєднання до НАТО – це ПДЧ – план дій з набуття членства. Позитивна новина полягає в тому, що Зеленський згадав про ПДЧ, але цього замало, вважає український дипломат Костянтин Єлісєєв. Якщо це, як кажуть, дійсно щире прагнення президента, воно мало б матеріалізуватися у спільній, скажімо так, або декларації, або заяві, або листі трьох гілок влади – президента, прем'єр-міністра і парламента, в якому могли б підтвердити прагнення України отримати ПДЧ. Чому це важливо? Тому що всі розуміють, помінялися і парламент, і президент, і прем'єр-міністр, уряд, і країни-члени НАТО хотіли почути, чи є беззаперечна підтримка членства в НАТО. Проте такої спільної заяви від української влади не пролунало, кажуть аналітики. Україна не наважилась зробити акцентований політичний крок, щоб продемонструвати своє прагнення йти далі шляхом євроатлантичної інтеграції. Експерт припускає, така нерішучість української сторони могла пояснюватися небажанням дратувати Кремль. І все-таки це не виправдання для відсутності чітких меседжів. І виглядає дивним, коли заяви генсека НАТО Єнса Столтенберга звучать гостріше, ніж заяви представників України стосовно Росії, стосовно звільнення Криму, стосовно необхідності Росії піти з Донбасу. Руслан Дейниченко, Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.